Заставка Валентина з чоловіком на зупинці чекає тролейбуса близько години. Вони пенсіонери, а тому їздять пільговим транспортом. Сидимо вже 40 хвилин, нема нічим їхати. Автобуси забиті, маршрутки забиті, в нього рука поломана. Тому сьогодні вони взагалі не ходять, по-моєму. Одного проволокли, от там тягачом поломаний. І все, це все, що ми бачили. Електротранспорту не дочекалися і ось ці пенсіонери. Полдня автобус, тролейбуса не було. Просиділи, напевно, хвилин 40. Я чекаю другу або шосту. Нема ні одного, ні другого. У 8:00 я їхала, тролейбус був. А зараз оце в час, я з Алмазної їду, то в час остановилися там усі, всі стоять тролейбуси. А чого не знаю. Пані Валентина говорить, що в день у Полтаві тролейбусного сполучення не було до Росошинців, а також від центру до автовокзалу. Часами можна чекати час-два і нема тролейбуса. На годиннику 17, а водій ось цього тролейбуса каже, що не може здати першу зміну. Чому так, не знає. Цілий день тролейбуси не ходили, цілий день я простояла, прождала, поки нас забере. Тролейбуси перестали їздити увечері 1 червня через неструмлення ліній. Причини з'ясовують. Про це повідомив начальник відділу оперативного реагування у Полтавській міській раді Сергій Зубань. За роз'ясненнями йдемо на підприємство «Полтава Електроавтотранс». На пропускному пункті телефоном працівниця приймальні нам радить звертатися до прес-служби міської ради. Ми знаходимося на території комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс». Керівництво підприємства відмовляється спілкуватися з журналістами і коментувати на камеру, чому довгий час у Полтаві на маршрути не виходили тролейбуси. У Полтаваобленерго пообіцяли, що електропостачання тролейбусів у Полтаві до кінця дня відновлять. Ольга Бацула, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.